Центральний ринок Харкова. На прилавках торгують овочами та фруктами. Продавці та більшість покупців у масках та рукавичках. Ми приїхали за салом. Ну а де ще можна його взяти? В нас на Олексіївці дуже дорого, а тут дешевше. Ми вдома все помиємо, обробимо, щоб не захворіти. Так що, я думаю, обробуємо його, щоб не заболіти. Відсьогодні ринкам в Україні забороняють працювати. Про це вчора в ефірі телеканалу ICTV повідомив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. Продавчиня Вікторія Шияненко каже, оголошень про закриття ринку не чула. Сама працює у масці та рукавичках. Має на робочому місці і антисептик. Господи, дала мужчині тільки що поставила антисептик. Господи, дала чоловіку, от тільки-но поставила антисептик. Він його, напевно, з собою забрав. Ось бачите, такий саме в мене був. Покупець забрав з собою. Я вірю, що ситуація покращиться і все стане на свої місця, щоб всі були живі, здорові і ринки процвітали, як і раніше. Щоб були всі живі і здорові, і ринки процвітали, як і раніше. А це ринок біля станції метро Героїв праці. Христина Данилевич торгує тут 8 років. Сьогодні взагалі пусто, бачите, нікого нету. Сьогодні взагалі пусто. Бачите, людей майже немає. Ми працюємо в масках, рукавичках, все як потрібно. Люди торкаються овочей без рукавичок, ми кажемо їм, щоб не торкалися. А так потрохи торгуємо. Про закриття ми нічого не чули. Я вважаю, що продуктовим треба. Я вважаю, що продуктовим треба працювати. Людям і мед потрібен, і картопля, і все інше. Ну як без цього? Не зачинявся сьогодні і критий сумський ринок, що у центрі міста. На вході оголошення – вхід до ринку тільки у захисних масках. Мені дуже подобається внутрі, дуже подобається відношення людей, продавців. Мені тут подобається всередині ставлення людей, продавців також. Тут красиво, чисто, простір є. За продукти на цьому ринку я не боюся. Не боюся і без маски, тому що всі у масках. А вас пустили без маски, так? Так. Розпорядження про закриття ринку не було. Про це сьогодні зранку розповіла адміністраторка сумського ринку Галина Токаренко. Зараз ми працюємо в більш сокращеному режимі, тому що відкриті тільки продовольчі. Зараз ми працюємо в більш скороченому режимі, тому що відкриті тільки продовольчі відділи. Непродовольчі, одяг, все, що в нас було, все це закрито згідно з розпорядженням Кабміну. Керівництво сказало, що воно на зв'язку з усіма контролюючими органами, але поки ніяких розпоряджень офіційно про закриття ринку не було. На даний момент розпоряджень ніяких офіційних про закриття ринку немає. Чи закриють ринку у місті, кореспонденти Суспільного запитали у речника мерії Юрія Сидоренка. Він порекомендував звернутися до власників ринку, адже, за його словами, ринків, які були б у комунальній власності міста, немає. Софія Цвіткова та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.